І, по-перше, хочу сказати, що наш рекрутмент процес він певно трохи адаптований е і базується на принципах з книги Ху. Е це такий собі посібник з найму A-Players, І ми взяли з нього якісь такі найбільш відповідні на наш погляд речі, які можуть для нас працювати. І от, про там власне принципи розкажу далі, що ми для себе з цього взяли. По перше, це Дуже деталізований опис профайлу. Я далі покажу приклади, як ми це робимо. І загалом там в матеріалах до, до вебінару теж зможу поділитися нашим опитувальником, який ми надсилаємо харінг менеджерам. Тому для кого це актуально, зможете використовувати у себе. У нас дуже великий фокус на рекомендації, і про це я теж розкажу детальніше. І там, загалом, наш підхід до пошуку, в тому числі. Звичайно, що це стандартизований набір питань, які ми задаємо на усі позиції, для того, щоб не питати од. Одного кандидата про одне у іншого про інше, і ми, власне, могли порівнювати яблука з яблуками, як то кажуть. Також ми використовуємо. Адаптовану версію топ грейдінг інтерв'ю про нього. Я теж розкажу в наприкінці. Ми робимо референс-чеки. Ми їх робимо на всі позиції, і це фінальний власне етап в нашому процесі. І також ми багато продаємо і компанію, і роль, і ми активно в цей процес залучаємося. І залучаємося не лише ми, а залучаємо і наших фаундерів, хайрінг менеджерів, загалом усіх, хто може допомогти нам класно продати позицію та компанію для наших кандидатів.